Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 16 квітня. Студія ведуча Світлана Поробок. За ніч, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах, які обслуговує патрульна служба Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка, поліцейські не виявили нетверезих за кермом, ніч минула без дорожньо-транспортних пригод. У місті Хмельницький патрульні виявили водія, що керував автомобілем з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами Романа Мартинюка, люди не травмувалися. За ніч патрульні зафіксували 32 випадки порушень правил дорожнього руху. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та телефонні розмови за кермом. А також кілька водіїв не користувалися ременями пасивної безпеки та не вмикали показники повороту при зміні руху. За ніч на службу 102 надійшло 54 виклики. Більшість із них, каже старший інспектор патрульної поліції, стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях і сімейних конфліктів. Сьогодні вночі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 12 дітей – 8 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага дитини – 4 кг 150 грамів, найменша – 2 кг 700 грамів. Цього тижня розпочнуться роботи з облаштування скверу на перехресті вулиць Степана Бандери та Зарічанської в обласному центрі. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, підготовчі роботи розпочалися минулого року. Наразі написали листа на аванс. Я думаю, десь на протязі тижня вони отримують аванс і вже відповідно приїдуть спеціалісти, які будуть його продовжувати ті роботи. Після капітального ремонту цієї зони буде безпосередньо збільшена сама пішохідна зона за рахунок перехрестя, воно буде зменшено. Будуть встановлені додаткові лавочки для відпочинку, висаджені нові дерева, облаштовані клумби, облаштована нормальна парковка, зручна, з нормальним, зручним, зрозумілим виїздом, освітлення. За словами Василя Новачка, на капітальний ремонт з міського бюджету взяли понад 6 мільйонів гривень. Основні роботи з облаштування скверу планують закінчити до 1 червня. Перекладацька резиденція «Транслаторіум», яка вперше відбудеться у Хмельницькому, розпочнеться 19 квітня. Протягом тижня учасники разом перекладатимуть сучасну британську п'єсу, розповідає прес-секретарка «Транслаторіуму» Анастасія Олексюк. Каже, проект куруватиме перекладацька група «Вербатія». Взагалі було відібрано 4 учасниці з Києва, Львова та Чернівців. Відбирали учасників за допомогою онлайн-опитування, Google-форму. Будь-який охочий перекладач заповнював та віддавав відповіді на запитання. І вже потім куратори відібрали 4 учасників. Діятиме з 19 по 25 квітня. Протягом 7 днів учасниці перекладатимуть п'єсу британської драматургині Ніколи Маккартні. П'єса називається «Дім». Анастасія Олексюк додає, після завершення резиденції 25 квітня готовий переклад читатимуть у театрі імені Михайла Старицького. 25 квітня в театрі імені Старицького відбудеться читання готової перекладеної п'єси. І туди вже може прийти будь-який охочий, поспілкуватися як з кураторами проєкту, так і з самими учасниками. Сьогодні з 9 до 16 години буде призупинено водопостачання у Хмельницькому на вулицях Степана Бандери, Нижньобереговій, Верхньобереговій, Зарічанській, Підгірній, Лісовій, Липневій та Першотравневій. Про це повідомляє прес-секретар Хмельницького міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, водопостачання призупинять у зв'язку з виконанням планових робіт з приєднання нового водопроводу на вулиці Степана Бандери, 5А. Наш випуск на цьому завершено. Далі на каналі «Поділля-Центр. Твій ранок». А ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.